Архітектура протестів різних країн як об'єкт дослідження. Фахівці Німецького архітектурного музею взялися відтворити в мініатюрі протестні прояви різних років і навіть століть. Усе втілили у виставковому проєкті, який вже побачили жителі низки європейських країн. Нині його можуть відвідати кияни та гості міста. Побувала на виставці наша Яна Проніна. Революції, мітинги, протести, рушійна сила державотворення всіх часів та країн. Саме так описують новий міжнародний виставковий проєкт, який презентували у музеї історії міста Києва. Автори проаналізували та порівняли між собою різні архітектурні протестні прояви: барикади революції 1848 року в Західній Європі та територію протесту Майдану 13-14 років у Києві, наметові містечка під час арабської весни, світлові лазерні проекції демонстрантів у Гонконзі 19-го року та багато інших. Це колаборація трьох музеїв відбулася. Німецькі колеги з Німецького архітектурного музею досліджують протестний рух як архітектуру протестного руху багато-багато років. Вони дослідили 30 країн світу, 67 протестів, з яких не всі були закінчились позитивом, очевидно, але все одно ми розуміємо, що кожен протест має свою логіку, структуру, архітектуру. І тому дуже важливо було побачити в контексті широкому, яке місце Україна займає в цьому. Очевидно, що ми своїми мінімум трьома ітераціями протестів вже закарбували себе у світовому широкому контексті. Виставковий проєкт створили торік фахівці Німецького музею у Франкфурті. Вони досліджують, як архітектурні форми, що поставали у місцях тривалих протестів, допомагали протестувальникам досягати своїх цілей. Український формат виставки презентує специфіку наших найбільших протестів на тлі світових процесів. Аби реалізувати ідею проєкту, до нього долучився і Національний музей Революції Гідності. І ми доповнили її українським контекстом. Бо якраз цього року ми відзначаємо 20-ту річницю Помаранчевої революції і 11-ту революції гідності. Дуже важливо нам вписати наші протестні рухи, наші революції в міжнародний контекст, щоб зрозуміти насправді, що було особливим. Ця виставка допоможе відвідувачам теж зрозуміти, чому Київ, чому середмістя, яке значення мала Майдан Незалежності, вулиці, розташування. Оця територія, яку ми називаємо сьогодні територією гідності, вона дуже величезна в Україні. І навіть якщо ви порівняєте з іншими протестами, тут дуже легко помітити, що наша революція гідності, зокрема, була наймасовішим, найтривалішим протестом в сучасній історії. В експозиції проєкту показали, як протестувальники різних часів та держав взаємодіяли з міським простором. Саме тому виставка виконана з деревини, паперу, пластику та інших підручних матеріалів. Адже саме ними користувалися мітингувальники для створень наметових містечок та барикад. На відкриття проєкту завітала і лідерка фракції «Європейська солідарність» в Київраді Марина Порошенко. Це нагадування нашої української новітньої історії 20-річної давнини, яка нам нагадує про ті принципи, моральні установи, які рухали українськими людьми, які виходили на Майдан для того, щоб відстоювати ці цінності, рухати Україну в європейському напрямку, будувати її вільною, незалежною, демократичною, маючи таке підґрунтя, таку історію, таке моральне виховання нації, в мене немає навіть сумнівів, що українська нація обов'язково вистоїть. Перш ніж потрапити в Україну, виставковий проєкт вже побачили в Німеччині, Австрії та Швейцарії. У Києві він буде представлений до кінця листопада. Далі вирушить в інші країни світу. Яна Проніна, Володимир Гулевець, телеканал «Прямий».